27 шахедів збили над Одеською, Миколаївською та Херсонською областями Сили оборони цієї ночі. Загалом ворог запустив 36 ударних дронів. Про це заявили повітряні сили. А в Генеральному штабі повідомили про понад 30 атак за добу на лінії фронту. Докладніше нам готовий розповісти речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Маємо з ним прямий зв'язок. Доброго ранку, пане Андрію. Тож, яка нині ситуація на передовій? Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, ведуть активні наступальні дії, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, продовжують закріплюватись на зайнятих рубежах та виснажують ворога. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 4 атаки противника в районі Кліщіївки Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують наступальні та штурмові дії на Бахмутському напрямку, мають частковий успіх в районі Андріївки, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив понад 15 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують ворога в районі Левадного Запорізької області. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили 7 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 63 авіаційних ударів. Здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також цієї ночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 36 ударних БПЛА типу «Шахет-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 27 ворожих шахедів. Анастасія. Пане Андрію, скільки загарбників ліквідували за добу українські воїни? Анастасія, орієнтовні втрати російських загарбників минулої доби склали 450 окупантів, 6 танків, 3 бойових броньованих машини, 7 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони російських окупантів, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, пункт управління російських окупантів, 1 російський склад боєприпасів, 1 станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Пане Андрію, все частіше чуємо інформацію про те, що російські окупанти захоплюють школи та лікарні на окупованих територіях. Яка нині ситуація на захоплених територіях? У селищі Лозно-Олександрівка, що у Сватівському районі тимчасово окупованої Луганської області, місцеву загальноосвітню школу дійсно захопили російські терористи. Зараз у школі сидять близько 150 російських окупантів. На прилеглій до школи території загарбники облаштували ремонтну базу військової техніки. А у селищі Новий Світ, тимчасово окупованої Донецької області, російські окупанти перетворили місцеву лікарню на свій, так би мовити, військовий шпиталь. І лікують там тільки російських терористів. Цивільний персонал та місцеве населення, яке потребує медичної допомоги, до лікарні окупанти не пускають. Щодня до цього шпиталю прибувають близько 50 окупантів, переважно з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями. А евакуація поранених відбувається 2-3 рази на тиждень. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.